Росіяни зруйнували його будинок, лазню та гараж. Володимир евакуювався з Бахмута ще 7 місяців тому. Ділиться за містом, спостерігає через соцмережі. Зруйнували. Розрушили город, уничтожили город, а тепер ходять. Нині Володимир мріє почати нове життя і робить це вже зараз. Разом з іншими людьми з інвалідністю та пенсіонерами вони вирушають до Норвегії. Буду знімати, репортаж робити, як от ви, допустим, показувати умови життя, відносини, яке. Разом із Володимиром за кордон вирушає і Юрій. Він переселенець з Костянтинівки. До Дніпра чоловіка евакуювали у березні 23-го, бо, каже, до останнього не хотів полишати дім. Сюди приїхав, як... Поначалу було страшно було, а потім як-то пішло, групу зробили, ну, все, що потрібно. Юрій ще коли працював теслярем у Костянтинівці, отримав травму. Через це нижні кінцівки довелося ампутувати. Каже, із собою у Норвегію бере найнеобхідніше – протези. Хочеться. Хочеться їхати, хочеться стати, навчитися ходити. Є така перспектива? Ну, звісно, є. Усі, хто їде до Норвегії з гарячих точок. Загалом евакуаційники відправляють 8 людей. Це їх шанс поподорожувати, і коли все стабілізується, вони повернуться додому. Я думаю, що вони переживають, тому що вони їдуть в нову країну. Я думаю, вони в ній ніколи в житті не були. А тут з'їздять, подивляться. Я думаю, вони змінять свою думку про Європу в цілому. Нині Норвегія приймає вже другу групу переселенців. Там для людей з інвалідністю роблять усе, аби вони змогли швидше адаптуватися. Їм одразу почнуть виплачувати кошти. Це 4 000 крон на одну особу, незалежно від статусу. Далі будуть підбирати індивідуальну програму. Якщо людина може поратися самостійно, їм підберуть в певному регіоні житло, той регіон погодить, що та людина буде жити там. І все вперед, і вже буде більше коштів, вдвічі більше коштів. І якщо інші переселенці їдуть з надією на краще життя, то Володимир покидати Україну не хоче. Чоловік-переселенець зі Старомайорська із жахом згадує, як рік прожив в окупації. Тоді виїхати можливості не було. Та воно привичка. Привикли, неохота нікуди їхати. А нічого не поділить, треба. Та аби не було так сумно, чоловік взяв із собою карти. Каже, у дорозі гратиме з іншими. Книжка, кросворди. Вон та, ні, спасіба. Карти теж. Пожалуйста. На який термін їхати, кожен переселенець вирішує самостійно. Та Норвегія допомагатиме українцям, як мінімум, до завершення війни. Альбіна Гриненко, Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».